Просто всі, І би до всіх дійшло. За гуманітарку, яка прийшла у заузьку школу. Прийшла там. гуманітарка в Завозку школу. Наші люди, не тільки Паскуди, пішли, понабирали собі там постільне полотенце, одежду. Думаю, вам не ганьба. Ви себе Бога не боїте, люди. Сюди повтікали деякі да, такі, що у чому втікла жона у тому й до тепер ходить, бо немає в щося перевдіти, перебачити слово, тих трусів, немає. А вам, мало вдома, того я той... так ганьба вже наших людей, ось закарпатські люди, позорите нас по максимальному, Пішли не я... страє їм нічого вам ідуть собі набирати. Дома вам нічого носити, ви себе Бога не боїтеся, яке робити. Це паскуди, люди. Паскуди. Я вам чесно не кажу, Бог вас за все так накаже, що не десять розуміти, за які гріхи.